Шановні пані та панове, член колеги Міністерства внутрішніх справ України, голова Наглядової ради університету, народний депутат України Ірина Єфремова та ректор університету, генерал поліції 3-го рангу Валерій Сокуренко. За посвячення захисників правопорядку випускників університету вишукали. Вноситься державний прапор України. Ми поможемо за нашу свободу і покажемо, що ми, браття, коза свого роду. Керівникам підрозділів, вручити дипломи. Член колегії МВС України, голова Наглядової ради університету, народний депутат України Ірина Єфремова та ректор університету генерал поліції 3-го рангу Валерій Сокуренко вручають дипломи випускникам Харківського національного університету внутрішніх справ, відмінникам навчання. Вітаю. Добре. Що українського народу? Стати до строю. Добрий путь. Старша розбудова для отримання диплома прибула. Дякую. Артемієву Данилу. Шановні випускники, від імені колегії Міністерства внутрішніх справ України та від себе особисто щиро вітаю із визначною подією в вашому житті – закінченням Харківського національного університету внутрішніх справ. Період вашого навчання і професійного становлення співпав із створенням Національної поліції – правоохоронного відомства європейського зразка. Саме вам, новому поколінню захисників суспільства, випадає нелегка, але гідна місія підтримання конструктивних кроків на шляху модернізації правоохоронних органів, розбудови демократичної європейської держави та досягнення суспільної злагоди в країні. Упевнений, що отримані знання ви вміло застосуєте в своїй почесній справі боротьби зі злочинністю, захисту інтересів громадян та безпеки суспільства. Пам'ятайте, довіра народу – це найкраща оцінка вашої спільної роботи. Ваш професіоналізм, високий рівень моральних і ділових якостей сприятимуть партнерським стосункам поліції та народу. Ваша енергія і патріотизм, освіченість і висока культура необхідні нашій державі. Нехай принципи законності, справедливості, відповідальності і гуманності будуть основою вашої професійної діяльності. Переконаний, що вам вистачить витримки, наснаги та знань і з честю виконувати свій службовий обов'язок. Будьте гідними високої та благородної місії захисника України. Тож бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, міцного духу, родинного миру та спокою,
Нехай любов до України надихає вас на нові звершення в благородній справі вірного служіння українському народові. З повагою, міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Дорогі випускники, я за першою освітою вчитель. І здавалося б, в моєму житті були вже випуски, і не один. Але кожен раз хвилююся, як вперше. Тому що випускаєш самостійне життя молодих людей, які обрали свій шлях і які обрали собі професію. Ви сьогодні випускаєтесь з вашого університету перед державним святом, Днем Конституції України, найвищим законом нашої держави, де прописано, що громадяни мають права і свободи, але є обов'язки. Тому слоган «Служити і захищати» мабуть взятий саме з Конституції України, бо захищати ви повинні права і свободи, а служити для того, щоб громадяни України не забували свої обов'язки. Я впевнена, що викладацький склад нашого університету приклав максимум зусиль, щоб виховати в вас не тільки професіоналізм, а виховати в вас іще й патріотизм, любов до нашої рідної держави. Велика подяка і шана всьому викладацькому составу університету. Дорогі батьки, хочу звернутися до вас. Я хочу вам подякувати за те, що ви підтримали нелегкий вибір своїх дітей. Завжди важко підтримати свою дорослу дитину, а тим більше, якщо вона вибрала не той шлях, який б хотіли батьки. Я вірю, що ви своїм дітям друзі, і що ви зробили все можливе, щоб сьогодні ваші діти стояли тут на плацу, щоб ваші діти прийшли захищати нашу державу. Дорогі випускники, ще раз хочу звернутися до вас. На жаль, та ера милосердя не наступить завтра. Ви сьогодні випускаєтесь для того, щоб захищати нашу державу, щоб захищати наших громадян. Тому я вам бажаю берегти вашу честь. Я бажаю, щоб на вашому шляху зустрічались тільки гарні люди. Я вам бажаю, щоб поряд з вами завжди знаходився ваш напарник. А вдома вас чекав надійний тил. Святом вас, з випуском. Слава Україні! Нагрудним знаком за безпеку народу нагороджується полковник поліції Федоров Віталій Володимирович, завідувач кафедри вогневої підготовки факультету номер 3. Університету здійснює посвячення кращих і шануватимуть подвиги попередніх поколінь. Настав хвилюючий момент, і ми прощаємося з нашими випускниками, з молодими лейтенантами. Будьте гідні високого звання правоохоронець, будьте гідні високої довіри захисника правопорядку. І ті традиції, які є в українському суспільстві, про які говорили сьогодні багато, бережіть їх, примножуйте. Люди на наших вулицях, в містах, в селах повинні почувати себе безпечно. Вони повинні бути надійно захищені. І якщо якась біда, якщо якесь горе, спочатку вони звертаються до Бога, а потім до поліції. Не підведіть їх. Від випускників право попрощатися з прапором університету надається лейтенанту поліції Валерію Єременко.
служити і захищати. Молодих лейтенантів, дипломованих фахівців, захисників прав та свобод громадян України сьогодні долучається до лав Національної поліції України, поповнюють ряди підрозділів органів досудового розслідування, кримінальної поліції, превентивної діяльності та кіберполіції Національної поліції України, Вінницької, Волинської, Житомирської, Закарпатської, Запорізької, Івано-Франківської, Луганської, Львівської, Миколаївської, Одеської, Полтавської, Херсонської, Хмельницької, Черкаської, Чернівецької та Чернігівської областей.